Всім привіт! З нами сьогодні Каледжо з гурту «Мангуст» і гітара від «Грім Шоу». Щойно ми записали кавалочок в нас на студії. Які твої враження? Ну, гітарка досить непогана. Я б її рекомендував би для початківців. Досить доступна ціна. І я вважаю, що якщо є в людини мрія, це то саме найкраще, що можна потратити ті невеликі гроші, щоб досягнути своєї мети. Тобто взяти собі цю гітарку і, відповідно, я не знаю, отримати задоволення. Топ акустичної гітари Grim Show GSD-20 виготовлений з ялинового ламінату, а нижня дека та обичайки – з американської липи. Накладка і бридж виготовлені з добірного палісандра. Сідло бриджу – пластик, верхній пиріжок – пластик 42 мм. Мензура інструмента дорівнює 645 мм. Гітара має форму дредноут, механіка лита відкрита. Ідеальний інструмент і для початківців, і для меломанів-аматорів, які не бажають витрачати надто багато грошей на інструмент, але хочуть отримати добротну гітару. Має чудовий звук. З нами сьогодні був Каледжо з гурту «Мангуст» та гітари від «Grim Show». Придбати її можна за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!